Холмська чудотворна ікона Матері Божої має не лише надзвичайну історію, а й невичерпну цілющу силу. Її не раз втрачали, знаходили, рятували, переховували, за нею боролись. Ікона перебувала і в руках монголо-татар, і поляків. Найдраматичнішим для ікони було 20 століття. До наших днів холмський чудотворний образ зберегла донька одного священика у Луцьку. Далі святиню передали в музей, де її реставрували. Найперше, найбільш відоме літописне чудо, яке зафіксоване через посередництво Холмської чудотворної ікони Божої Матері, відбулося у 1261 році. Це коли орди Бурундая, татарського хана, нападали на місто Холм. І говориться про те, що в місті проживало дві благочестиві княжни, які вже бачили, що немає військової сили і можливості побороти ось цих ворогів. Вони винесли на фортецю, на укріплення військові міста цю ікону. І сталося диво таке, що татарські полки наче були введені в якусь оману. Вони, коли наближались до міста Холма, їм все здавалося, що місто від них наче віддаляється і стає все вище і вище. І вони в паніці, злякавшись ось цього такого незрозумілого надприродного явища, почали втікати. За посередництвом цього образу Пресвятої Діви зафіксували понад 700 чудес. Цього року, 7 листопада, холмську чудотворну ікону Матері Божої уже вдруге зустрічатимуть на Майдані Перемоги у Тернополі. Далі хресним ходом святиню пронесуть до Христа на набережній Тернопільського ставу, де відслужать молебень до Пресвятої Богородиці. З благословення керуючого Тернопільської єпархії архієпископа Тернопільського, Кременецького і Бучицького Нестора, а також за сприяння Свято-Троїцького духовного центру та при підтримці міського голови Сергія Надала, холмська ікона Божої Матері перебуватиме у місті Тернополі. Її урочиста зустріч відбудеться 7 листопада, початок зустрічі о 11:30, і місце зустрічі – це є масив «Дружба», Майдан Перемоги. Після урочистої зустрічі ікону хресним ходом перенесуть до Христа на набережній Тернопільського ставу, де буде відслужений молебень до Пресвятої Богородиці. У яких саме тернопільських храмах і скільки днів перебуватиме ікона в Тернополі, наразі узгоджують в Тернопільській єпархії Української православної церкви Київського патріархату.